Це перший вихід акторів на сцену за майже 4 місяці повномасштабної війни в Україні. Виставу Міністерство освіти та науки України за п'єсою запорізької драматургині Анастасії Косодій показали цих вихідних 18 та 19 червня в театрі ВІ. На сцені двоє акторів – Ольга Доннік та Павло Неброєв. Вони вже стали режисерами-постановниками вистави. Я граю у цій виставі дві ролі. Одна з них – комп'ютер, я така собі розумна система, з якою розмовляє головний герой Ваня. А також я мандрівниця у часі, і ми співаємо з іншим мандрівником у часі такі собі веселі зонги, які складаються із вербатиму, тобто прямої мови людей, яких опитала драматургиня Настя Косодій, задала їм питання, куди б вони хотіли полетіти на машині часу. І, власне, ці відповіді ми презентуємо у вигляді пісень. Ми готували її близько місяця, оскільки у нас була вимушена пауза, ну, звичайно, ми тут переформатували роботу театру, в нас тут була майстерня, ми плетемо маскувальні сітки і таке інше. І ось ми місяць тому зрозуміли, що ми вже можемо працювати і творчо. Зайди у папку на кислоту. Так. А те, що ми розділили на дві частини спектакль, ми захотіли розширити сприйняття глядача – аудіальне та візуальне. П'єса, вона говорить і про сучасний світ, і про минуле, і про майбутнє. І я думаю, що ми з цією виставою лікуємо себе і бажаємо вилікувати людей. Вистава змушує замислитись. Мабуть, я не знайшов ні якихось окремих моментів, кращих або гірших. Вона чудова і, власне, достатньо глибока, футуристична. Дуже цікаво було спостерігати. І я вважаю, що наразі такі заходи, власне, культурні заходи, дуже важливі в стані війни. Дана п'єса, вона говорить і про сучасний світ, і про минуле, і про майбутнє. І я думаю, що ми з цією виставою лікуємо себе і бажаємо вилікувати людей. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Ваша заява буде розглянута протягом 7 календарних днів з повагою Міністерства освіти та науки України.